сьогодні у програмі «Факт». Урочисті проводи. Скільки юнаків цього тижня відправиться до військових частин? Реконструкція валу. Яким він буде? Муніципальна варта. Що вдалося зробити за рік її співробітникам? Асоціація міст України поспішає на допомогу молодим об'єднаним територіальним громадам. Наразі їх в області діє 19. Ще у 14 наприкінці жовтня пройшли вибори. Важливим напрямком діяльності регіонального відділення є сприяння підвищенню кваліфікації працівників міських, селищних, сільських рад. Основною формою навчання є проведення практикумів із застосування законодавства для представників місцевого самоврядування. Їх метою є роз'яснення та ознайомлення представників громад із застосуванням законодавчих новацій, чинних законів, обмін досвіду і елементи практики. Асоціація також служить для обміну досвідом між керівниками міст і селищ області. Її голова Владислав Атрошенко вважає, що спільними для всієї Чернігівщини, а можливо й України, проблемами є військова агресія Росії, демографічна криза, відтік мізків та нав'язування зовнішнього управління. На нас величезна є відповідальність за організацію щоденного життя наших громад. Іноді ця відповідальність не відповідає або не співставна з нашими можливостями і з фінансовими, і з організаційними, і з наданими нам законом. Також Чернігівщина делегує двох своїх представників у члени правління Асоціації міст. На наступний рік ними обрані Владислав Атрошенко та Городнянський міський голова Андрій Богдан. Обов'язки вони, здається, наче й немає їх, але це величезна робота, повірте. Вся документація, яка проходить через закони, всі, через Кабмін, погоджується з Асоціацією міст України. Це заслуга Асоціації, що ми так поставили питання, що будь-який закон, який стосується місцевого самоврядування, він проходить через Асоціацію міст. І ви розумієте, коли я приходжу на роботу і приходить конверт у такий бумаг, який треба перечитати, які треба дати свої зауваження, свої пропозиції. Це забирає час. Згідно зі звітом, у 2017 році Чернігівське відділення АМУ організувало 39 консультацій, 20 інформаційних пунктів та 2 прес-тури у потенційних об'єднаних територіальних громадах. На 24 грудня заплановані вибори у 4 ОТГ. Другий рік поспіль урочисто юнаків зі всієї області проводжають на строкову службу. Цього тижня 92 новобранці поповнять лави Збройних сил України та інших військових формувань. Привітання, подарунки та святковий концерт підготували майбутнім захисникам вітчизни. Отримали призовники також і подарунки. Чернігівські діти виготовили символічні обереги у вигляді ляльок-мотанок. Окрім цього, обереги від громадських активістів та молитовники. А наостанок протоієрей Кафедрального собору Святої Катерини Роман Кінник благословив на службу та освятив майбутніх захисників вітчизни. Всі як один хлопці запевняють, що служити бажають. Особливо в такий нелегкий для країни час, коли на Сході тривають бойові дії. Ще вчора Андрій Скрипаль відзначив своє 20-річчя на збірному пункті у військкоматі, а днями відправиться до військової частини. Куди саме, поки що не знає. Кожен чоловік, я думаю, так должен це пройти. Це ж, ну, чоловіча справа, як би сказати, так же ж, да? Добровільно пішов служити і Павло Булавенко. Батьки його прагнення підтримали, хоча хлопець зізнається, що мама дуже переживає. А от тато вибір сина повністю схвалив, бо й сам бував в зоні АТО. Хлопець не виключає, що по закінченню строкової служби ймовірно підпише контракт. Сподіваюсь, отримати який неоцінимий досвід в житті. Можливо, зараз ситуація в країні якраз таки спонукає до цього. Можливо, потім подальшому працевлаштування, можливо, буде якесь. Однак не всі юнаки такі свідомі. Є хлопці, які продовжують ухилятися від проходження служби. Військові кажуть, це результат недосконалого законодавства. Адже наразі таким юнакам загрожує штраф у сумі 180 гривень. Ми не повинні йти на поводу людей, які просто ухиляються від служби. Я розумію, що є якийсь страх, йдуть бойові дії, є і загиблі. І кожен батько, мати переживає за свою дитину. Але ж
президент України і наш головнокомандуючий Збройних сил України чітко поставив завдання, що особовий склад, який призивається на строкову службу, що він до участі в АТО не залучається категорично. І це виконується безумовно. Всі призовники заздалегідь пройшли медичну комісію та співбесіду. Наразі ті, хто не відправиться сьогодні до військових формувань, перебуватимуть на збірному пункті у військкоматі. Міністерство культури погодило робочий проєкт капітального ремонту нижньої частини валу від вулиці Преображенської до колегіуму території парку імені Коцюбинського. Нагадаємо, його в червні на засіданні міської архітектурно-містобудівної ради представила молода чернігівська фірма «Сіті Проєкт», яка перемогла в тендері на ці проєктні роботи. Деталі погоджувалися з керівництвом заповідника «Чернігів стародавній». Проєктом передбачена заміна газону, прокладання доріжок тротуарною плиткою, оновлення освітлення, велооб'єкти, лавочки та урни. Реконструкція парку планується з максимальним збереженням території і стилістики заповідника Чернігів стародавній. Також передбачена реконструкція дитячого майданчика та встановлення макету заповідника Чернігів стародавній з усіма історичними пам'ятками. Більш детально про оновлення центральної туристичної зони валу у наступних випусках «Факту». Комунальне підприємство «Муніципальна варта» спрацювало без зауважень. Так, за рік діяльності вдалося очистити місто від старих конструкцій малих архітектурних форм, які псували зовнішній вигляд вулиць. Ведеться активна боротьба із незаконно встановленими металевими гаражами, відзвітував на ранковій нараді у мерії 7 листопада Віталій Хрустицький. У Чернігові незаконно розміщених об'єктів біля тисячі металевих гаражів. Процедура передбачає виявлення незаконного гаражу, розшук власника, збір матеріалів для комісії, прийняття комісією рішення безпосередньо про демонтаж. Брали собі зобов'язання демонтувати до кінця року 90 гаражів. Загалом зараз на даний момент прибрано вже 64. В першу чергу це стосується гаражів, які розташовані поряд з дитячими садочками та школами, каже Віталій Хрустицький. Проводять також рейди перевірки щодо стихійної торгівлі у Чернігові. Популярні місця продажу товарів з рук були на привокзальному ринку та по вулиці Ремісничій. Нині порушників стало набагато менше. Працівники муніципальної варти разом з представниками ЗМІ перевіряли торговців рибою та молоком, оскільки влітку гостро постала проблема ботулізму. Була написана стаття та був відзнятий матеріал, де особи без постійного місця проживання здають порожню пластикову тару продавцям, котрі використовують цю тару як ємкість для продажу молока. Журналісти робили контрольну закупівлю продукції, віддавали її на експертизу, що виявило в молоці патогенні бактерії. Складено 120 протоколів, які наразі перебувають на розгляді в адмінкомісії. Мер міста Владислав Атрошенко подякував за якісну роботу. Дивіться далі у програмі. Новітня техніка. Як тепер комунальники прибирають листя? Демографія. Чернігівок, які отримують грошову допомогу при народженні дитини, побільшало. Легендарне повернення. У міському палаці культури аплодували ансамблю «Пламя». Сквер на проспекті Миру пило сосять. На початку осіннього сезону комунальне підприємство «Зеленбуд» презентувало раніше небачену містянами дивотехніку – садовий пилосос. В ці дні він привертає увагу містян своїм звуком і виглядом. Пилосос для підприємства придбали влітку за кошти міського бюджету. Завдяки такій техніці процес збирання листя пришвидшився, тому задоволені й працівники. Адже фізична робота тепер є не настільки важкою, як раніше. Машина справно працює, жодних нарікань на її роботу не було, кажуть працівники «Зеленбуду». Зараз підприємство, враховуючи обсяги робіт, планує придбати ще один такий пристрій. Підприємства Чернігівщини в січні-вересні 2017 року реалізували товарів та послуг на 19,5 мільярдів гривень. У тому числі 17% промислової продукції експортовано за межі України. У міському палаці культури пройшли урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. На сьогоднішній день в місті у цій сфері працює 607 чоловік. Митці Чернігівщини зібралися разом, аби почути привітання від перших осіб області і міста, отримати заслужені нагороди.
народа. Саме культура показує, як народ сприймає красу, оточуючий світ, як його душа реагує на різні виклики. Важко мені на цій сцені, і не тому, що сліплять прожектори, а тому, що краще, ніж Наталя Андріївна, навряд чи скажеш, а краще, ніж Володимир Васильович, навряд чи поцілуєш жінку. Що мені, як міському голові славетного міста Чернігова, лишається? Лишається тільки покращувати заклади культури, взагалі підсилювати нашу культуру міста, починаючи від будинку культури, який, чесно кажучи, що десятки років він був схожий на більше будинок колгоспника, ніж будинок культури обласного центру. Олександр Шевчук недавно очолив управління культури міської ради. Каже, хочеться зробити багато цікавих проєктів. І ось уже розпочалося втілення в життя одного з них. Готується справжня новорічна казка, яка буде цікавою і малечі, і дорослим. Прем'єра відбудеться у грудні на Красній площі. Ми організуємо такий формат, щоб люди захотіли відірватися від телевізорів і прийти все-таки на вулицю, на площу. А для цього у нас образ сцени і саме виконання, скажімо так, сценічне, все, що буде відбуватись на сцені, воно буде мати іншу якість, інший характер. І тому наше кредо – це все наживо, все цікаво і щоб було тепло. Атмосферу Нового року можна буде відчути вже найближчим часом. У міському палаці культури 15 грудня покажуть мюзикл за участю чернігівських артистів. Обіцяють створити дивовижне дійство. До речі, керівник палацу Ірина Довжикова отримала цього дня нагороду – грамоту Верховної Ради України. То, що я люблю тим, чим займаюся, це однозначно, скажімо, дуже люблю. Хожу на роботу завжди з удовольствием. І 16,5 років працювала в банку. От. І завжди мене тягнуло в культуру. Я навіть сама не знала, що все-таки любима моя буде професія как бы в культурі, в творчості. Почалося все з дитинка, з хобі дитинка, танцями. На визнання, зізнається, не розраховувала, хоча відчуває, що для розвитку цієї галузі зробила чимало. Наразі міський палац культури перетворився на основний майданчик для виступу зіркових артистів. Тут тепло і комфортно, а в наступному році очікуються і зовнішні зміни. Та найголовніше, каже Ірина Довжикова, що вона має професійний колектив однодумців. Подякую міського голови нагороджений і директор другої музичної школи. Олександр Коваль на посаді 9 років. Каже, за цей час збільшилася кількість викладачів і учнів. Зростає і престиж школи. Катастрофічно не вистачає навчальних аудиторій, бо конкурс на вступних іспитах до нашого навчального закладу, до нашої школи, зростає з кожним роком. В середньому 3-4 чоловіки на одне місце, а на окремі спеціалізації до 10 дітей на одне місце. Випускники школи, зауважив керівник, з легкістю поступають до музичного училища і здобувають омріяну професію. Урочиста церемонія нагородження кращих працівників культури традиційно завершилася святковим концертом, яку підготували наші артисти. Повторяется такое никогда, зацветает краснотал, снег кружится, верба, не надо печалиться. Ці та інші популярні пісні 70-х років з репертуару легендарного ансамблю «Пламя» прозвучали зі сцени міського палацу культури. Під час гастролей містами України до нас завітав зі своїм колективом Станіслав Черемухін, учасник золотого складу ВІА «Пламя». В ті от славні роки, коли ми були молоді, красиві, ну, сейчас мы просто красивые. Мы приезжали несколько раз сюда и были в восторге от города, от публики. І слава Богу, що так. 42 роки тому вперше в програмах телебачення та радіо прозвучали пісні нового вокально-інструментального ансамблю «Пламя». У той час, коли «Пламя» стрімко набирало популярності, у колектив прийшов Станіслав Черемухін. Його голос та флейта звучали на платівках та на концертах ансамблю.
Нині Станіслав Черемухін продовжує славну історію «Пламя», створивши на батьківщині, а родом музикант із Запорізької області, український проєкт «Гурт «Пламя.UA». Это песни моей юности, молодости, то есть я их очень легко, быстро как бы освоила, потому что это все уже заложено здесь было заранее. Поэтому мне очень даже, скажем, было и лестно это такое предложение. Концертна програма ансамблю повернула слухачів у роки їхньої молодості. Під ці пісні закохувались, співали їх у компанії. Вони звучали на шкільних вечорах та на дискотеках. Это песня о новой родине, том месте, где человек родился, учился, влюблялся, и куда летит его душа. Вот так и у меня, куда бы ни заносила меня моя артистическая дорога, а душа моя летит на станцию моего детства. И все мое, и мы отсюда родом, и во земли. Колектив Станіслава Черемухіна постійно оновлює свій репертуар. З'явились українські пісні. Попереду робота над творами з платівки «Кінематограф», яка стала поворотною у творчості «Віапламя». І, звичайно, попереду нові зустрічі з рідною українською публікою. Я для себе це определив, що я ісследователь творчества ансамбля «Пламя». Скільки мені там відмірено, я буду старатися це робити. От і все. У вівторок у міському пологовому будинку народилося 9 хлопчиків та 2 дівчаток. 9 малюків житимуть у Чернігові. У 4 матерів це були перші пологи. І за міською програмою підтримки народжуваності для них передбачено по 5 тисяч гривень. Вдруге народжували 6 жінок, втретє – одна. Вони можуть розраховувати на 10 та 20 тисяч гривень відповідно. Видачу коштів санкціонує спеціальна комісія, яка у середу затвердила список із 47 родин. Між ними буде розподілено 400 тисяч гривень. У затвердженому списку 20 дітей у батьків перші, 24 – другі, троє – треті. 8 листопада у Чернігові. Асоціація міст України поспішає на допомогу молодим об'єднаним територіальним громадам. Наразі їх в області діє 19. Ще у 14 наприкінці жовтня пройшли вибори. Важливим напрямком діяльності регіонального відділення є сприяння підвищенню кваліфікації працівників міських, селищних, сільських рад. Другий рік поспіль юнаків зі всієї області урочисто проводжають на строкову службу. Цього тижня 92 новобранці поповнять лави Збройних сил України та інших військових формувань. Служи мені, сину, служи, за тебе долю благаю. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» спрацювало без зауважень. Так, за рік діяльності вдалося очистити місто від старих конструкцій, ведеться боротьба із незаконно встановленими металевими гаражами тощо. Сквер на проспекті Миру пилососять. На початку осіннього сезону комунальне підприємство «Зеленбуд» презентувало раніше небачену містянами дивотехніку – садовий пилосос. Ще 47 чернігівських родин можуть розраховувати на допомогу при народженні дитини. Між ними розподілять 400 тисяч гривень. У списку, затвердженому спеціальною комісією, 20 дітей у батьків перші, 24 – другі, троє – треті. У Чернігові з гастролями зі своїм колективом побував Станіслав Черемухін, учасник золотого складу «Віа Пламя». Популярні пісні 70-х років з репертуару легендарного колективу прозвучали зі сцени міського палацу культури. І все моє, і ми,